Ранок з іскрою. Не раз у сні являється мені, о Любо, образ твій такий чудовий, яким я снів молодощі весні, в найкращі хвилі свіжої любови. Доброго ранку, мої найдорожчі! Такі ранки хочете починати з теплої поезії та теплого какао. Ще б чогось солоденького. Приготуємо на сніданок французькі тости. Для них нам потрібен тостовий хліб, молоко, яйця, а також мед, джем або варення. Що вам більше до смаку? Сьогодні ми обрали мед. Пропоную, окрім солодких тостів, посмажити щось солоненьке, або ті, хто любить ситно перекусити, могли собі замість джему зверху на тост покласти шинку від родини Кубаски. Приготуємо дві посудини. В одній будемо збивати яйця для наших солодких тостів, в іншій для солених. Додаємо молоко. В одну миску додаємо ванілін або ванільний цукор, а в іншу сіль та перець. Збиваємо молоко з яйцями професійним вінчиком з магазину Еспроф. Йдемо розігрівати сковорідку і будемо смажити на ній наші тости. Спершу будемо пекти солені тости. Такі мені моя бабуся, коли я ходила в школу, смажила зранку. Я ними снідала, інколи вона давала такі мені ще й у школу. Біля солених викладаємо наші майбутні солодкі тости. Їх будемо подавати з медом. Дуже важливу роль в приготуванні тостів відіграє вершкове масло, на якому ми їх смажимо. Воно має бути свіжим, якісним і від добрих корівок. Наші тости готові. Солені смакуватимемо з шинкою від родини Кубаски, а солодкі з медом. Теплого вам ранку, смачного! Сніданок з іскрою. Посудом з магазину Еспроф готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, 242. Смачними наші сніданки робить родина Ковбаска.